Кілька днів тому у селищі Вилокщина на Виноградівщині зафіксували загибель 10 свиней, що належали ТОВ АПК «Тиса Захід». Згідно із лабораторними дослідженнями, у трупів цих тварин виявлено ДНК вірус африканської чуми свиней. Варто зауважити, це перший зафіксований випадок АЧС на Виноградівщині. Наразі на підприємстві вели карантин. Оперативна група у складі працівників ветеринарної служби та спеціалістів Держпродспоживслужби виїхала на місце. Забрані проби відправили у Львівську лабораторію, і там підозри підтвердилися. Фахівці виявили спалах африканської чуми, перший зафіксований у Виноградівському районі на свиногосподарстві. Нашими спеціалістами відібрані проби і відправлені в регіональну Львівську лабораторію ветмедицини, де зразу на слідчий день нам було відправлено електронку підтвердження ДНК вірусу африканської чуми свиней. Зразу після першого підтвердження було зібрано позачергове засідання Державної надзвичайної протипістичної комісії при Виноградівській РДА та розроблено план заходів по недопущенню, по ліквідації самого вогнища та недопущенню розповсюдження. Всього на свиногосподарстві у Вилку знищили 800 голів тварин і провели їх захоронення. Біля самих меж на території господарства, там ззаді явник така територія, там вириті дві великі ями. І на сьогоднішній день трупи скидаються туди, спалюються і рештки обробляються хлорним вантом, і рештки зариваються в землю на глибину не менше 2 метрів. Селище Вилок наразі у зоні спостереження у радіусі 3 кілометрів. Від ферми все поголів'я свиней потрібно знищити. Інакше поширенню АЧС зарадити поки не можна. Методи лікування і профілактики цього захворювання ще не розроблені. Тим часом більшість опитаних місцевих, що проживають поруч із свинофермою, впевнено стверджують, що свиней дома не тримають. Не маємо свиней, ні. Вірус африканської чуми поширюється дуже швидко. Смертність від захворювання у тварин складає 90%. Фахівці Держпродспоживслужби закликають усіх при підозрах на АЧС та загибелі свиней негайно звертатися в районне управління, аби попередити поширення епідемії.